Balance, які гарні. Я щойно купила собі кільце. Тут якісний джинс. Це вже бренд Kohl's. Сумка перекликається із светриком. Можете мене вітати. Нарешті знайшла собі джинси. Шкіри багато не буває. Сорочки з чоловічого відділу. На сайтах іспанських і польських ельків вже немає. Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде дещо незвичний шопінг-влог, бо я поїду у G-Outlet. Я нещодавно знайшла цей аутлет на Дарниці, я показувала це у своїй інсті, і я там купила свої ідеальні джинси. Вони сіли так, як я хочу, вони такого кольору, як я хочу, і вони саме джинси-труби, як я хочу. У цьому аутлеті такі бренди, як H&M, Кос, Вікдей, багато іншого. Я показувала у своїй інсті ці джинси, і ми там робили опитування. Я робила опитування, які джинси на мене сідають краще, і однозначно моя думка співпала з думкою підписників. Я взяла. Я сьогодні у них, я потім вам покажу. І там дуже багато джинсів на мене сідають добре. Там дуже багато брендів, які я хочу вам показати. У цього G-Outlet є 4 магазини по Києву. Більше магазинів, я так зрозуміла, що немає. Але є 4 по Києву. Це Позняки, це ТЦ Городок, ТЦ Квадрат, наскільки я пам'ятаю, і на Дарниці. На Дарниці біля метро я сьогодні вам там покажу. І у них є сайт, інтернет-магазин, тому ви зможете туди зайти, пошукати потрібну вам модель, ну, які я сьогодні покажу вам, і, можливо, придбати. Я не знаю, все у них на сайті чи ні, скоріш за все ні, тому що на сайті менше моделей, ніж у магазинах. Але хто зна. А потім, я так думаю, ми поїдемо у ТРЦ Проспект, і там я вже дозніму інші бренди для мого шопінг-влогу. Тому я вже оформила картку цього аутлету. Я не знала, чесно кажучи, що він такий існує у Києві. Ну, щось бачила, але думала, що це таке, типу, напів секонд-хенд, такого типу, але ні, там саме нові речі, там все у доброму стані, там все збірками, все нове, без оцього запаху секонд-хенду, щось таке. Я була дуже сильно здивована, чогось я раніше ігнорувала його, зайшла, оформила собі бонусну картку. Тому буду тепер туди навідуватись. Все, не буду більше вас затримувати, і поїхали. Я так чудово припаркувалась, то жінка продає іграшки, і я прямо перед нею. Але це місце для паркування, до речі, я тут правильно стою. Ось цей G-Outlet, тут поруч Ашан. Ось там далі дитячий світ, а ось тут через дорогу це метро Дарниця. І ось там далі парк. Хто знає, великий парк Перемоги, наскільки пам'ятаю. Так, ну вони з 12 до 7 спускаюсь. Ну тут дуже багато всього, величезний прям. Ну, я не знаю, чи показувати вам щось із зали. Тут треба просто ритися, ходити. Ось ці сорочки мені сподобались, мабуть, примірю. Так, не бачу ціну. Воно дуже приємне на дотик. 559. Сорочка Кос за 2000. Але воно приємне на дотик. Тут є також тренчі Кос, але мені не подобається дизайн і не подобається те, що без підкладки. Він 9000. Серйозно. Худі 1540. Це Rock Crystal бренд. Мені подобається на дотик. Дуже якісний і такий рваний. Примірюю, мабуть. Є ще такий бежевий. І ось зелений. Кофт тут дуже багато. Треба просто ось так листати і видивлятись. 752 гривні. Це And Other's Stories. Long sleeve. Він вкорочений. Дуже приємний на дотик. Матеріал надзвичайний. New Balance, які гарні. 3,250. Ну, тут такі ціни, ви бачите. Є що зі знижками, але є і, ну, все рівно це дешевше, ніж у офіційних магазинах. Бершка. 3,5. Але мені подобається. Така дуже гарно набита. Джинси Вікдей.
який я придбала, але це, мені здається, інша модель. Але їх тут багато, цього бренду. 1099 гривень. Тут просто рай джинсів. Дуже багато, і дуже багато тих саме моделей, які мені подобаються. Буду зараз обирати. Вже у примірочні тут така червона занавіска, як у серіалі Twin Peaks. На мені худі рок кристал і джинси. Я хотіла надягти цю водолазку, кофту. Вона така напівпрозора, дуже ніжна, але приємний такий матеріал мені подобається. Це бренд Weekday. У них якісний одяг. 83 гривні вона коштує, але вона на мене просто не налізла. Це еска, і в принципі вона тут би налізла, руки в мене проходили, грудь проходила б, але тут така горловина, що я б ось цим коміром, цією стойкою просто розмазала б собі всю косметику. Тому я не стала вже цього робити, не стала її надягати. Ну і плюс це незручно, мені тоді на розмір більше потрібно. Але дуже крута кофтинка. Рекомендую. Мені подобається якість цього бренду. Я взяла ось цю зелену на бежеву, тому що бежева у розмірі XL, зелена L-ка. І мені здається, мені цей розмір підходить. Ну, бачите, по рукаву його, в принципі, можна просто ось так підкатати. І все на цьому. І джинси. Джинси – це теж бренд Weekday. Я собі купила від цього бренду джинси минулого разу, коли знайшла цей G-Outlet. Я собі тут джинси купила потім, вже коли перевдягнусь у своє, я їх покажу. Вони просто ідеально на мене сіли. Мені дуже подобається їх якість, прям дуже сильно. Відчувається одразу, що тут якісний джинс і посадка, прям те, що треба. Тут трохи не моя довжина, ви бачите, але це джинси-труби, про які говорила. В принципі, ця модель теж на мене сіла, але у талії все ж таки трохи широко. Ось ці сіли більш класно, ніж ці. Але й ці, ви бачите, непогано сидять. Краще, ніж будь-який бренд у торгових центрах, де я ходжу. Це бренд Weekday, розмір 27-32 довжина. Voyage – це модель, я так зрозуміла. І вони коштують 1099. В них якась ставка на джинси Weekday, вони всі по 1099. Це худі 1540 зі знижкою. Елька розмір, рок кристал. І тут дуже щільний матеріал і приємний. Він ніби з таким начосом, ви бачите? Така цікава блуза, дуже широка. Пасує якраз цими джинсами. Блуза H&M, до речі. І джинси, мені здається, це такі самі джинси, як я придбала. Це теж Weekday, але просто на розмір менше. Тому що мені якось обтягнуло ногу. І так цікаво, у стегнах не тягну. У стегнах, в принципі, норм сіл. Але саме ось тут обтягнуло. А мої і у стегнах норм, і тут норм. Якось, ну, дивно. Тобто ширша тільки штанина у розмірі. Якось так. Мені дуже подобається ця збірка унизу і колір. Тут завищена ніби талія, але вона досить комфортна. Я в них сьогодні ходжу і мені нормально. Я потім натягну свої і ви побачите, як мій розмір виглядає на мені, бо це, ну, на розмір менше. Дуже яскрава така позитивна блуза. Вже на весну, на літо, можливо. Подовжена позаду. І мені подобається матеріал. Такий ніби під шовк, але досить важкий, досить щільний. Ну, це поліестер, мені здається. Навряд чи H&M буду використовувати якісь інші матеріали у таких блузах, але на дотик по якості цей матеріал, він непоганий. Блуза H&M XS. Я б собі еску брала. 549 гривень, але, ну, маємо те, що маємо, вона єдина у залі. І ці джинси 1099 гривень, це Weekday 26-32 розмір. Так, я взяла брюки теж у Weekday, але ви бачите, тут тягне кишеня. Я так зрозуміла, це саме прострочка, це саме заводський брак, але, ну, так продається. Я взяла дві пари брюк. S-ку, яка зараз на мені, і M-ку, яка зараз там висить, я її відклала. Зараз я просто поміняю на M-ку,
але я вже відчуваю, що М-ка буде велика, але поміряємо. Так, ну М-ка не такий вже і не мій розмір. По стегнам я б сказала, що вони краще підходять, але просто широко у талії. Тому ну, тут можна ремінцем стягнути. І все ж таки трохи не моя довжина. І тут, до речі, таке оздоблення, така строчка, що можна просто вивертати. Ці брюки, знаєте, як модно зараз носити, можна їх вивертати, і довжина посадки, висота посадки це дозволяє. Але мені подобається якість тканини, ну, прям дуже круті брюки. І такий лонгслів кос. Еска, але якась велика еска. Еска, ну, здається, я потім подивлюсь розмір. Матеріал дуже приємний, він такий легкий, але такий ніжний. Мені подобається. І позаду брюки. Ось так. Це лонгслів кос, розмір еска. Він коштує 489 гривень. І ці брючки Weekday 44 розмір, вони 900 гривень. Це прям знахідка. Сукня від Sandro. Подивіться, вона дуже цікава. Дуже. Вона на вішалці взагалі не так виглядала. Мені так подобається, слухайте. Особливо ось це. Низ робить прям всю сукню. Я би її носила саме із якимись грубими чоботами, наприклад, мартінцями і шкіряною курткою. Саме такий рок-стайл, такі сукні дуже гарно у такому стилі виглядають. І вона якраз мені по довжині так, як треба. Продовжуємо. Вона досить довго позаду, але подивіться, який тут розріз. Ну, прям дуже круто. Тут взагалі цей розріз іде від талії. Бачите, тут він просто схвачений, прострочений. Ви можете його зробити під себе, я так зрозуміла. Можна просто тут відрізати і зробити там ось тут, ось тут, ось тут. Ну, закріпити я маю на увазі. Єдине, що мені не подобається, якщо рівно стояти, то ось тут якось відтопирюється. Ви бачите, по цій стороні такого немає, саме ось по цій. Ви бачите, я стою рівно і тут відходить. Вона така незвична, одразу видно, що це не мас-маркет. Ці великі квіти, ну, саме принт, мені не прям дуже подобається. І мені здається, що мені якось не прям пасує. Що ви скажете? Я люблю такі сукні, я б собі таку взяла, але мене ось ці два пункти дуже якось смущають. Не знаю, напишіть. Її вартість 2239 гривень. Ну, я так думаю, що у Sandro вона б тисяч, не знаю, 10-15 коштувала точно. Це Sandro розмір S. І тут у тканини такі ніби трохи випуклі квіточки, ви бачите. Нова сукня, це вже бренд COS. Вона теж, до речі, пасує із цими чоботами. Але тут такий котон на літо вже, прям літний матеріал. О, тут розрізи є. А ну, так, із цієї сторони. Вона, напевно, буде зминатися. Ну, так буде. Хоча, вона прям дуже сильна, я хочу сказати. Така біла, легенька сукня на літо, на весну. Дуже цікавий дизайн. Так багато складок тут. І причому всі ці речі, котрі я показую, вони у нормальному стані. Ну, окрім брюк перших, але то був заводський брак. Це, ну, це брак пошиття саме. А всі інші речі, вони нормальні. Немає ніде затяжок, потертостей, ще чогось. А вони виглядають, ну, гідно. Досить гідно, просто це не розпродані колекції, я так зрозуміла, і вони продаються тут зі знижками. Звичайно, тут є якісь светри із ковтунцями, щось таке, але це просто треба відсіювати і обирати саме щось прикольне, як я сьогодні зробила. Я тут ходила, я не знаю, хвилин 20, мабуть, просто грилася у цих рейлах і обирала те, що вам показати.
І тут, до речі, дуже багато джинс. Я обрала буквально 3 моделі, які на мене підходять, ну, тому що я по зросту обирала, по моделям обирала і по розміру. Тому ось так. Але так, їх тут дуже багато. Сукня 2000 гривень, кос, розмір 36. Сукня від Манго. Дуже приємна тканина, мені подобається, така легенька. Подивіться на цю нашивку, дуже ніжно. Це розмір L, ну, це видно по плечам, я думаю, мені, ну, хоча б M-ка, але тут просто в іншому розмірі немає, залишилась тільки L-ка. Але так, сукня дуже гарна, дуже ніжна. Тут два шари тканини, нічого не просвічує. Мені подобається. Теж можна з якимось грубими чоботами, можна з підборами, можна на низькому ходу. Ну, по-різному обігрувати її. Але які гарні деталі. Бренд Манго, L-ка розмір. І вона коштує зі знижкою 489 гривень. Сукня у розмірі XXL, але мені сподобався дизайн, сподобався цей матеріал, він надзвичайний, подивіться, він досить щільний, надзвичайно приємний до тіла, і подивіться, як він виглядає на фігурі. Дуже мені подобається, але, ну, великий розмір. Я намагалася тут стягнути по максимуму, але тут ця коліска тільки спереду, а не по всій талії. Якби була по всій талії, то цю модель можна було б брати, ну, і у великому розмірі. Але поки ось так. Тут ще зав'язується. Але прям дуже мені сподобався. Зараз подивимось бренд. Він навіть ніби холодить ногу, чесно кажучи. Можна, знаєте, якщо дуже сподобався матеріал і сам дизайн, просто взяти і вшити під себе. Можна реально зробити ту талію, не знаю, на резинці, на колісці, ось так, у цієї моделі, залишити цю міді довжину. Я б розрізи ще більш зробила. І все, в мене була прям надзвичайно гарна сукня, тому що тут і колір такий гарний, і, ну, матеріал. Ну, коштує 1539 гривень. Вимкнули світло. Ну, в принципі, я майже закінчила. Так, це бренд Arket. Розмір 44. Я щойно купила собі кільце у Parfois за 129 гривень. Подивіться. Мені подобається ця асиметрія. Йду у Манго. Я у ТРЦ Проспект. Я прийшла міряти це пальто у розмірі M. Я казала себе сторіс в інсті, що в мене є ще час його купити, тому що це нова колекція. Але ні, мені байери сказали, що на сайтах іспанських і польських L-ки вже немає, є тільки M-ка. Які гарні шопери. А, тут всередині ще є на блискавці відділ. Молочний і чорний. І вони 1900 гривень. Гарний тренч зі знижкою 2600, такий світло-сірий, дуже приємний на дотик. Сумка 1900, мені дуже подобається, як вона виглядає. Тут був відділ розпродажу, вже його немає. Пам'ятаєте, тут стояли ряди сумок, вже їх немає. Все, нові колекції, розбирають дуже швидко. І ось вона у такому карамельному кольорі, дуже гарний. Казаки ці показувала колись. Так, ну що, буду збирати і йти до примірочної. Я вже у примірочній, тому давайте я покажу джинси, які я купила, бо я так вам їх не продемонструю. Купила їх у тому G-Outlet, бренд Weekday. Розмір 27, довжина 32. Довжина моя, є збірка по низу, і це саме ті джинси-труби, які я шукала у такому дуже світло-блакитному кольорі. Ну, дуже мені подобається. І вони сіли просто ідеально. Це головне. Позаду, ну, просто ідеальна посадка позаду, по спині воно прилягає у талії. Знаю, якась така ситуація, неймовірна для мене. Дуже сподіваюся, що матеріал розтягуватись не буде. На дотик він прям
там дуже такий щільний, якісний. Я вже знайшла цей бренд, знайшла їх сайт. У них джинси десь на сайті взагалом коштують 69 баксів, але саме на ці, я вже і цю модель знайшла, саме на цю зараз знижка у них. На офіційному сайті вони по 34 долари, але я купила їх все рівно дешевше, ну, за 1099, як я показувала. Можете мене вітати із тим, що я нарешті знайшла собі джинси. Починаю міряти тут. Єдине що, манго. Я ж думаю, що до цього пальто брати чи не брати, замовляти через байера чи ні. Ну, як я вже казала, на сайтах позалишалась лише М-ка, але справа у тому, що я хочу М-ку приміряти, як воно мені. А в магазинах, офлайн-магазинах у нас у Україні залишилось лише ельки чи ексески. Я щойно спитала, так, емок немає, навіть есок немає, тому, ну, не знаю, буду знову міряти ельку. Перший лук з цим пальто у розмірі L. Ну, в принципі, М-ка на мене буде. Буде якраз більш короткий рукав, менше по ширині, але просто я, ну, хочу таке оверсайз пальто. Не знаю, головне, щоб довжина не була менша. Тут довжина мене повністю влаштовує. Взяла цю сумку, показати, як вона виглядає у луках. Взяла саме у карамельному кольорі. Светрик по знижці, до речі, і джинси-труби. Мені подобається їх нова колекція із цими трубами, але ви бачите, що все рівно не вистачає мені довжини. Такий комфортний, стильний лук. І взяла ці казаки. Тут, в принципі, нема аналогів по взуттю, є лише лофери, до речі, але мені сюди захотілося саме казаки. Пальто, до речі, дуже виграшно виглядає і в таких луках, і буде у спортивних теж дуже пасувати. Коли, знаєте, надягаєте спортивний костюм і зверху таке пальто, теж буде гарно. Зняла пальто. Показати вам светрик, він такий подовжений, довгий, по знижці. Джинси взяла у 38 розмірі і правильно зробила. І, мабуть, і 40-ї би я б поміряла, вони б нижче опустилися, але були б більш вільніше. Хоча цей розмір сів так, як треба, але, ну, прямо не вистачає довжини і трохи ширини по штанині. Светрик М-ка 800 гривень або в 1600. 51 акрил, 37 поліестер, 9 вовна, 3 еластан. Джинси 38, 1600 гривень. Ну і пальто L 4800. Новий лук. Мені дуже подобається, як сумка перекликається із светриком. Вони дуже схожі по кольору. Нове пальто. Воно із плечиками, але тут більш чіткий рукав, більш вузький рукав. Мені не прям дуже таке подобається. Мені хочеться, щоб рукав був ширший і туди більш об'ємні светри влізали. Інші джинси в мене. Це теж джинси-труби із середньою посадкою. Вони просто більш темні. В принципі, ця серія джинс на мене сідають, проте, ну, просто не сідають по довжині. Знову ці казаки. Ніжний светрик, прям дуже ніжний, тоненький. І ось тут ви бачите, напівпрозоре все. Мені подобаються такі луки, вони і гарні, ефектні, і дуже практичні, і, в принципі, тепленька. Тут пальто із вовною. Сумка 1900, ну, її вже показувала, тут в неї таке відділення, там є на блискавці кишенька. Джинси 38-й розмір 1600, пальто 5300, розмір L, і тут 51% це вовна. На казаки нема цінника, я потім вам покажу із зали. Мені вони сподобались. Я зараз міряю це пальто на свій лук. У мене тут якраз оверсайз светр. Все чудово підійшло. Підійде мені М-ка. Ну, в принципі, я так бачу, що підійде. Трохи буде коротше рукав, трохи тут по ширині можна прибрати. Але, ну, не знаю, мені прям хочеться, щоб воно було таке велике. Дівчатка, і хто хотів, замовляйте зараз, бо їх вже немає. На сайтах залишилась лише М-ка, тому треба поспішати. У цього пальто теж 51% це вовна. Це мене трохи
і зупиняє. Тому що я своє Масімо купляла теж, в принципі, за таку саму вартість, як, ну, як буде, якщо замовляти із сайту із Польщі. Але там, наскільки я пам'ятаю, чи 75, чи 85% вовни, там більш цікавий дизайн, мені подобається. Тут він більш простий і менше вовни. Ну, ми розуміємо, що у Масімо Дуті вовна, коли 75% – це там прям вовна. А тут, ну, може ще і не 51. Чи ще пошукати? Ви знаєте, що ми плануємо їхати десь у березні із моєю подругою у Польщу, і там я буду якраз знімати влоги із Масімо, із Кос, із Зари, із H&M і так далі. І, можливо, там я зможу собі якось на розпродажах придбати якесь чорне пальто. Тому мене ще це зупиняє. Ну, розумієте, там, ну, однозначно ширший вибір, може будуть якісь знижки. І зможу собі одразу забрати. Хоча цей варіант, ну, непоганий, мені подобається. Довжина, тканина така прям щільна, м'якенька, дуже зручне. Будучи думати, не знаю. І светрик забула. Він 1600, М-ка розмір, 52 акрил, 29 поліестер, 9 поліаміт. Ну, вовни нема взагалі, чиба вовни. Слухайте, яке колечко, як мені подобається. Воно ще так переливається, якщо затемнити картинку, взагалі чудово. Шуби, до речі, ще є. Тут у проспекті у Манго вони 2600. Так, вони коштують 2600, ці казаки. Написано, що це шкіра, замш натуральний. Є такі руді із замши, є ось такі чорні, я їх одразу не помітила тут. Зайдемо тут у Нью-Йоркер ще. Тут якось все навалено, дуже багато трикотажу. Мені здається, у Скемолі більш широкий вибір. Тут навіть якось обирати нічого не хочеться, тому що дуже сильно навалено. Ну, на дотик мені ця сорочка не подобається. Є ось такі жакети із екошкіри. Вони, до речі, приємні на дотик. Можливо, помірюю їх. Шкіри багато не буває. Можете називати мене Трініті. Я взагалі взяла всі ці шкіряні речі для того, щоб поєднати з іншими речами, з ось цими речами, більш простими. Але я вирішила показати вам отак. Ну, це такий лук, дуже звабливий. І мені здається, він просто на якусь тематичну вечірку, якось так. Але так совпало, у Нью-Йоркері такі речі, саме із екошкіри, прикольні брючки. Мені подобається цей жакет, до речі, непоганий, і ось такий топ, корсет. Він трохи на мене не сів, він не продуманий у плані того, що, ну, ці кісточки, вони не прилягають сюди, а вони якось ось так йдуть, зрозуміли. І тут якось широко, хоча це еска на мені, але непогано, скажімо так. Мені подобається. Як вам таке поєднання? Я змінила взуття, змінила верх, і ви бачите, що одразу лук такий більш спокійний, він все ж таки ефектний, але більш спокійний. Мені дуже подобається ця джинсовка, ну прям дуже, але вона вкорочена, вона не під все підійде, але дизайн прям крутий. Тут великі кишеньки, мені подобається матеріал, мені подобається колір. Вона, звичайно, тільки під якісь топи чи облягаючи футболки, які мають бути заправлені у джинси, наприклад, чи у шорти. Тобто такий обмежений варіант, який носити. Але вона стильна. Роздивіться. Прям дуже стильна. Ну, знову цей топ. Так, в принципі, основу я залишила. Ця джинсовка 949 гривень, М-ка, розмір брючки теж 949 гривень і теж М-ка. Комфортний лук. Мені здається, ця сорочка з чоловічого відділу, тому що якийсь дуже довгий рукав, ви бачите.
Напевно, з чоловічого, але в принципі воно нормально виглядає. Я б не сказала, що прям не по фігурі. Мені подобаються кольори і мені подобається на дотик. Вона така м'яка і приємна. Джинси з розрізами. Подивіться, яка збірка унизу. Носіли вони, в принципі, добре. М-ка розмір. Ну, я залишила цей топ. У мене він як база буде. Якось так. І, до речі, непогане взуття. Сорочка зі знижкою 579 гривень, М-ка розмір. А подивіться тепер цей лук із шкіряним жакетом. Одразу інший настрій. Я змінила просто одну річ. Це верхній одяг із сорочки на цей жакет і все. Одразу по-іншому виглядає, одразу інший настрій. Навіть ці кеди можна залишити, рвані джинси можна залишити, все. Але верх інший і одразу ви по-іншому виглядаєте. Можете приглядатись до цього жакету. Він непоганий, можна носити з брючками, зі спідницями, з чим завгодно. У нього такі широкі плечі. Не пам'ятаю, який це розмір, але менше я би собі не брала, тому що в мене буде вже тиснути у стегнах. Ви бачите, тут небагато зайвої тканини в мене залишилось. Цей жакет 1549 гривень, М-ка розмір. Джинси 1200 гривень, М-ка розмір. Цей топ, так, ось в нього бірка 650 гривень, С-ка. Взуття 949, 39, але вони малуваті. Я б собі 40-ку брала. Я у себе в інсті виклала відео із цією сукнею Сандро із J Outlet, про яку я думала, яка мені сподобалася таким розрізом, і написала: «Дівчата, подивіться, яка гарна сукня, я вже задумалась брати її чи не брати собі», і так далі. І як вам вона? І написали: «Боже, Аліна, що це за принт? Що це за дизайн? Ти як циганка». 100% негативи щодо цієї сукні. Ну, в принципі, щодо принта, може, я і згодна. Ну, дійсно, він такий дуже яскравий, рожевий, мені таке не підходить. Але дизайн, ну, прикольний, ну, мені подобається. Коротше, взагалі, в інсті захейтили цю сукню. Напишіть, як вам вона тут на Ютубі. Подивимось, можливо, хтось мене підтримує. Щодо принта, в принципі, так, я згодна, але якщо змінити принт, то по дизайну вона прям, я б таку хотіла. Так що підписуйтесь на інсту, там є пощо більше, там є пощо багато, огляди якихось сайтів і так далі, там дуже багато корисної інформації, там є хайлайтс по брендам, де всі влоги в мене систематизовані, дуже легко знайти лук, який вам сподобався. Якщо ви, ну, забули, у якому влозі він був, заходите туди, знаходите бренд, лук і звідти вже переходите на YouTube. Тому чекаю вас у інсті і там я проводжу голосування дуже часто щодо моделей, щодо того, що знімати, щодо брендів і так далі. Ну, будете приймати, брати в цьому участь. І все на сьогодні. Я сподіваюся, вам сподобалось. Бувайте!